Броньовики, озброєні поліцейські та перекриті вулиці. Так швейцарська столиця готувалася до зустрічі американського та російського президентів. Першим до Женеви прилетів Джо Байден. Напередодні він узгоджував позицію Заходу на полях саміту НАТО та Великої Сімки. В доброму гуморі вітається з президентом Швейцарії та крокує до свого лімузина. Тим часом літак делегації Владимира Путіна кружляє в небі, аж поки не отримує дозвіл на посадку за годину після американського лідера. Диктатора ізолювали вже на литовищі, подали закритий трап та завбачливо протерли поручні. На ганку Вілле-Ля-Гранж лідерів США та Росії зустрічає президент традиційно нейтральної Швейцарії Гі Пармелен. Саме тут у 1985 році відбулася зустріч Рейгана та Горбачова. Далі міцне рукостискання та двері щільно зачиняє охорона. Все починається з так званої зустрічі у вузькому складі. Поруч з президентами голови зовнішньополітичних відомств Ентоні Блінкен та Сергій Лавров. Згодом долучаться їх заступники, радники з нацбезпеки, лідери адміністрації та посли. Перша домовленість – дипломати повернуться до служби у Вашингтоні та Москві після нещодавньої висилки. Після 4-годинних перемовин виходить Байден, а тоді й занурений в себе Путін. Дорогою невпевнено відповідає журналісту. Владимир Владимирович, как переговоры прошли? Першим до преси йде саме російський президент. Без вступного слова очікує запитань. Часами закашлюючись, відповідає впродовж години. Похвалив Байдена за досвідченість та обізнаність. А щодо України, відповідав неохоче. Что касается Украины, то да, эта тема затрагивалась. Не могу сказать, что уж очень подробно, но, насколько я понял президента Байдена, он согласен с тем, что в основе урегулирования на юго-востоке Украины должны лежать Минские соглашения. По поводу вступления возможного Украины в НАТО, эта тема затрагивалась мазком, здесь, пожалуй, нічого обсуждати. Ще одна тема – утиски журналістів американських медіа, зокрема Радіо Свобода, яких Росія вважає іноземними агентами. Путін звів розмову на буцімто утиски його пропагандистів з Russia Today в Америці, а також заявив, що уряд Сполучених Штатів вкладає чималі кошти, щоб ослабити Росію, та вкотре назвав Революцію Гідності державним переворотом. Додав, що також, як і Байден, прагне передбачуваності, а окупацію українських територій назвав захистом интересов. Когда бывший президент Янукович согласился со всеми требованиями оппозициями. Он готов был, по сути, уйти от власти и через месяца 3 объявить новые выборы. Нет, надо было совершить кровавый госпереворот, который привел к известным последствиям. И Юго-Восток, и Крым затем. И вы считаете, что мы ведем себя непредсказуемо? Нет, я так не думаю. На мой взгляд, мы ведем себя абсолютно адекватно возникающим для нас угрозам. Західні медіа цікавить також доля ув'язненого російського політика Алексея Навального. Відповідь Путіна – сам напросився. Как только он вышел из больницы и разместил свои видеосюжеты в интернете, такое требование возникло. Он не явился, проигнорировал требования закона. Его объявили в розыск. Зная об этом, он приехал. Я исхожу из того, что сознательно шел на то, чтобы быть задержанным. Он сделал то, чего он хотел. Поэтому о чем здесь можно говорить? Президент Байден іншої думки. На відміну від Путіна, він вийшов до журналістів на галявину біля озера і одразу сказав, що послухав відповіді Путіна для преси. Але щодо утриманого Навального має іншу думку. Я сподіваюся, що чітко йому сказав, що наслідки смерті Навального будуть спустошливі та руйнівні для Росії. Все він так розповідає, обґрунтовує ув'язнення, а Навальний тим часом помирає у в'язниці. Я йому сказав, що багато означає, коли країна має таких ув'язнених.
Лідер західного світу говорив здебільшого про цінності демократії, серед яких свобода слова та права людини. Додав, що хоче прогнозованих стосунків з Росією, але не дозволить зазіхати на союзників та партнерів. Обговорили втручання у вибори, а також Путін отримав список 16 компаній критичної інфраструктури, за кібератаки на котрі Росія матиме особливо жорстку відповідь. Cyber capability. And he knows it. He doesn't know exactly. Я вказав йому, що у нас є значні можливості в кіберпросторі, і він це знає. Він точно не знає, які вони, але вони значні. Якщо вони дійсно порушать ці основні норми, ми відповімо, і зокрема в кіберпросторі. І ще одне. Думаю, останнє, чого він хоче, це холодної війни. I think that the last thing he wants now is a Cold War. Побіжно згадав про Україну, сказав про непорушну підтримку суверенітету та територіальної цілісності нашої держави та наголосив, що прагне стабільності у світі. The steps we need to take to reduce the risk of unintended conflict. And I'm pleased he agreed. Ми маємо зменшити ризик випадкового конфлікту, і я радий, що ми сьогодні розпочали двосторонній діалог щодо стратегічної стабільності. Хай дипломати та фахівці разом працюють в механізмі, який контролюватиме нову, досконалу та небезпечну зброю, що збільшує загрозу випадкової війни. Sophisticated weapons that are coming on the scene now. Джо Байден окреслив часовий проміжок у півроку, за який прагне побачити прогрес у стосунках. Запрошення до Вашингтона Путін не отримав, як і Байден, поки не поїде до Москви. Наостанок американський лідер подарував Путіну кришталеву статуетку американського бізона на постаменті з вишні та окуляри-авіатори. Натомість отримав письмовий набір «Москва», розписаний під хохлому. Владислав Стужук, Заман, АТР.